Сьогодні євангелист Лука запрошує усіх нас до події, яка відбулася при місті Наїн, при вході до цього міста, де в сьогоднішній Євангелії чуємо, як зустрічаються дві великі групи людей. Більша частина сьогоднішньої Євангелії показує нам, власне, цю групу людей, яка виходить з міста. Виходить з міста, щоб підтримати вдову, яка втратила свого сина, яка втратила свою надію. Євангелист Лука показує нам ще й, її біда полягала на тому, що це був єдиний її син, якого породила, ростила, вчила говорити, пильнувала, щоб він зростав в здоров'ї. На своєму житті вона втратила раніше чоловіка. Її горе було настільки велике, що вона не могла бачити когось біля себе. З нею просто була юрба людей, які поспівчували її, які її знали, мабуть, які захотіли цю хвилину смутку розділити з нею, щоб її підтримати на цій дорозі безнадії. Але також ми бачимо інших людей, які входять до міста, які сповнені надією, бо в своєму житті пізнали того, хто має більшу владу, аніж смерть. Пізнали Месію, які бачили, як він може оздоровляти, піднімати хворих, ставити на ноги. В цій самій главі, буквально перед цією подією, яку ми щойно чули, євангелист Лука описує, як один із сотників посилає до Христа своїх слуг і просить, що захворів смертельно його підлеглий, нехай учитель допоможе його оздоровити. І вже коли Христос зближається, сам цей сотник говорить: не входь до мого дому, бо знаю, що твоє слово є могутніше, що слово можеш оздоровити. І так і сталося. На Христове, на Боже слово цей слуга був оздоровлений. Щось іншого бачимо в тому чудесному воскресінні, піднесення з мар смерті цього молодого хлопця з Наїну. Тут Христа ніхто не просить, щоб він підійшов, щоб він допоміг. Христос сам бачить. Христос бачить біду людини. Христос бачить горе цієї жінки і зупиняється не через те, що бачить перед собою мертве тіло молодого юнака. Христос бачить горе цієї матері і до неї промовляє: не плач. Це до неї перше Христос говорить, а вже тоді до її сина. Як добре наш народ розуміє цю жінку, коли доєднуються до тих матерів, жінок, чоловіків, які оплакують своїх дітей,
тіла яких привозять із війни, щоб похоронити. Як добре Христос сьогодні розуміє, що наше тіло України потребує цього слова потішення «не плач». Це сьогодні на кожного з нас спрямований погляд Христа. Це нам Христос сьогодні хоче сказати, що так, можливо, за цим горем наш народ сьогодні може більше бачити потребу в системах ППО, потребу у підсиленні нашого війська. Бачити більше в цьому горі можемо ці сльози і чути цей плач. Але Христос сам сьогодні здатен показати нас, що Він не потребує, щоб ми Його просили. Він сам може підійти і доторкнутися нашого тіла. Якщо на прикладі сотника і його слуги Христос оздоровив на відстані словом, то на прикладі цього сьогоднішнього його дотику до нож, де перебуває мертве тіло цього хлопця, Христос хоче показати нам, що у нашому сподіванні на воскресіння, на життя є важливий рух. Віра без діл є мертвою, як говорить апостол. І ми маємо сьогодні це переосмислити. Із останніх сил боротися за те, щоб бути вільними і незалежними. Якщо глянути на історію нашої церкви, то ми можемо побачити, як дотик Господній, власне, підвів її із цих нож смертних. Здавалося б, що все, жодного священника, кого на Сибір, кого замучили, закатували, здається, немає української греко-католицької церкви. Але Господь Бог показує, що своїм дотиком Він здатен воскресити. Навіть тоді, коли жодних шансів на продовження життя немає. І ми сьогодні маємо над цим кожного дня задумуватися і дякувати Богові за ті прикрі і непрості періоди нашого життя, нашої історії, як і церкви, так і нашого народу. І маємо всіляко трудитися для того, щоб продовжувати нести цю місію Христової любові серед нашого народу. Саме нашому поколінню. Нам з вами, дорогі брати і сестри, Господь Бог довірив такий непростий час, щоб тут, на київських землях, по всій Україні, в цілому світі, наша церква розвивалася. Саме нашому поколінню Бог довірив те, що сьогодні увесь світ говорить про Україну. І весь світ знає мужність наших неповторних героїчних воїнів, які мужньо стоять і захищають нашу батьківщину. А українці, як і в Україні, так і в цілому світі, єднаються навколо того, щоб всіляко підтримати наш народ і вивести його з тих тенет ворога. Сьогодні, коли ми сподіваємося на чудо воскресіння нашого народу,
молімося до Бога. Не за те, щоб Він десь на нас поглянув, бо Бог нас бачить. Але молімося за те, щоб жодне горе і жоден смуток і жодна потреба наша не заслонила нам Його лиця, люблячого лиця. А як забракне нам віри, то пам'ятаємо, навіть якщо через смуток, через біль, через рани ми не можемо побачити Христа, то Бог нас завжди бачить і знає, як нас воскресити. Амінь.